21 жовтня, тобто вчора, у пункті попереднього збору військовозобов'язаних у Полтавській області виявили тіло чоловіка. Про це повідомили на сторінці Полтавського обласного ТЦК у Фейсбук. Зазначили, військовозобов'язаного виявили у Славському приміщенні з ознаками самогубства. Чоловіка до ТЦК доставила поліція, він перебував у розшуку. Він відмовився проходити ВЛК, тому склали акт відмови, йдеться у дописі. У ТЦК наголошують, що фізичного чи психологічного тиску на військового зобов'язаного не чинили. І зараз ми доєднуємо до нашого ефіру Юрія Сулаєва, речника поліції Полтавщини. Пане Юрію, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаю. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є якісь зараз нові деталі цієї справи? Що вдалося з'ясувати? Наразі якраз слідство і встановлює всі деталі цієї трагічної ситуації. Хочу зазначити, що вчора дійсно близько 14 години від працівників ТЦК до поліції надійшла інформація про те, що вони виявили на території в одному із приміщень тіло чоловіка без ознак життя з ознаками самогубства. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. В ході роботи під час проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що цим чоловіком є місцевий мешканець 1976 року народження. Він дійсно перебував якраз в цьому РТЦК. Під час візуального огляду тіла чоловіка ознак насильницької смерті дійсно не було виявлено, але для того, щоб зрозуміти, від чого чоловік помер і надати остаточну відповідь на це питання, його тіло скерували на судово-медичну експертизу, і після висновку судово-медичного експерта буде зрозуміло причина смерті основна. За даним фактом, поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Полтавська окружна прокуратура, і наразі проводяться всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити всі обставини смерті цього чоловіка і зрозуміти, що ж там могло статися, що призвело до такої трагедії. Пане Юрію, зрозуміло, що фактично слідство ще триває і чекаєте і ви, і інші слідчі органи результатів, і судмедекспертизи також, і інших обставин, звісно. Правильно? А скажіть, будь ласка, а скільки теоретично може піти часу для на встановлення причин смерті? В середньому скільки в таких справах триває от саме цей процес встановлення? В принципі, це не дуже довго. Я думаю, що це, можливо, вже є у слідчого ця інформація. Можливо, це буде завтра. Я думаю, що це буде дуже швидко зроблено. І фахівці судово-медичної експертизи нададуть свої висновки, і ми матимемо остаточно відповіді щодо причини смерті чоловіка. Пане Юрію, дуже дякуємо. Це був Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавської області.